Привіт! Коли справа доходить до вибору квартир, то це компетенція вікінг-менеджерок. Тому сьогодні у нашому відеозвіті ми покажемо вам, як може виглядати ваша тиха гавань, коли ми завершимо будівництво, а ви – ремонт. Пропоную розпочати із огляду вхідної групи. Над дизайнами холів працював відомий архітектор Марко Савицький. Його команда зуміла створити ексклюзивний дизайн, який продовжує архітектурну лінію нашого комплексу. Просторі холи мають європейське планування і стильний дизайн. Ми оздобимо їх якісними та дорогими матеріалами – керамічною плиткою, дерев'яними панелями і стильною підсвіткою. Частину стін покриє фарба. В кожній із трьох житлових секцій колір буде інший. Це якісна фарба першого класу зносостійкості. У холах будуть зручні кріплення для велосипедів та широкі скляні двері. До речі, двері ми вже замовили. Вони від надійного виробника Thermoplast Plus. А тепер пропоную оглянути одне з наших планувань, яке вже в кінці цього року може стати вашим домом. Адже саме тоді ми здамо в експлуатацію першу чергу будівництва. Зараз ми у квартирі площею 36 метрів квадратних з великою кухнею, спальнею, лоджією та санвузлом. Вікна такої квартири виходять на схід. Звідси ви будете бачити зелені подвір'я та дитячі майданчики. Тут зручна конфігурація та площа для невеликої сім'ї або чудовий варіант для здачі в оренду. Ми встановимо котел, радіатори, лічильники, заведемо комунікації і встановимо надійні вхідні двері. А як ви бачите, вікна з двокамерним склопакетом та семикамерним профілем від компанії «Саламандр» вже на своїх місцях. У другій черзі будівництва таких планувань залишилось лише два – обоє в 11-й секції. І наостанок декілька слів про будівництво. У житлових секціях архітектурного корабля ми працюємо над влаштуванням вентиляційної та димохідної системи і займаємося монтажем конструкцій даху. У третій та четвертій секціях активно тривають монолітні роботи. Незабаром заливатимуть перекриття третього поверху. У першій секції бізнес-центру завершили із бетонними та цегляними роботами і змонтували металоконструкції вікон на 7 поверхах. А в другій секції команда Галицької будівельної гільдії забетонувала перекриття 8-го поверху і бетонує колони та діафрагми 9-го. Паралельно будівельники мурують зовнішні стіни. Біля обох секцій проклали зовнішні каналізаційні мережі та систему водопостачання. На цьому у нас все. Запрошуємо вас у відділ продажу і побачимось у нашій тихій гавані на Зеленій 151. Якщо ви вікінг, звісно.